Друзі, привіт! Сьогодні, як я й вам обіцяла, буде огляд томатів. Сьогодні роблю огляд тільки частини томатів, тому що не всі ще дозріли. Ті, які зелені, я вам покажу трошки пізніше. А ці томати я спеціально не зривала декілька днів, для того, щоб вам показати, який у них врожай, які вони на кущику виглядають, щоб ви все бачили наочно і правдиво. Тут у мене ростуть низенькі томати, детермінантні. Це така грядка. Тут різні сорти. А тут я постелила таку доріжку, щоб було зручно ходити, зривати томати. А тут ростуть високі. Потрібно ще їх краще попідв'язувати, бо деякі вже падають, не мають опори. І так, поїхали! Томатик Solerosso F1 гібрид. Перший раз я його посадила, ніколи ще не вирощувала. Проблем з ним взагалі абсолютно ніяких. Тут у мене 6 кущиків. Він низенький, але все одно я трішечки його підв'язала, щоб по землі не валялись плоди. Урожайність ви самі бачите на відео. І нових плодів він зав'язує все більше і більше, більше і більше. Постійно з'являються нові зелені помідорки, ось такі. Плоди у Solerosso – це такі сливочки, сливоподібні такі помідорки. Вони тверденькі, щільні, але дуже-дуже смачні. Вони невеликі, вони просто ідеальні для консервування, квашення і так далі. Бачите, які вони? Ми їх вже дуже багато з'їли, тому що вони приходять найперше. Це дуже ранній томат. Вони практично не хворіють. Правда, я їх обробляла по схемі, як і всі томати. Ну, вже трошки, бачите, є такі листочки. Ну, пройду, напевне, зараз фітоспорином, щоб вже хімію ніяку не використовувати. От я вам показую, який він всередині. Тверденький, смачний, а запах я чую аж сюди з миски. Дуже гарно пахне. Друзі, томат хлібосольний. Це взагалі моя любов. Я вам мушу показати розміри цих чудових помідорок. Тільки гляньте. Ось так вона виглядає на руці. Чим подобається мені? Вони дуже ранні помідорки. Вони дозрівають буквально одразу після Solerosso. Зав'язують ось такі великі червоні м'ясисті плоди. Подивіться. Ось на моїй руці так виглядає. Він навіть не вміщається в руку. Ранній низенький томат. І такий урожайний. І такий великий. Тонесенька шкірка. Я думаю, що він просто ідеальний для салатика, для соку. Всередині мало насіння, тільки все м'якоть. М'якоть і сік. Смак. Чудовий солодкий смак. Є відкриття. Це ось цей низькорослий гібрид Xico F1. Ось такі красиві сливи формує. Вони більші по розміру, ніж у Solerosso, для порівняння. От. І щільніші такі. Ну, він просто ідеальний для заготовок. Ось такі дружні китиці формує. Ось такі красиві сливи. Врожайність дуже хороша. Ви самі бачите, скільки помідорок на одному кущику.
Я не пасинкувала, тому що це низькорослий томатик, і він залізав ось так багато плодів. І при тому вони, я кажу ще раз, такого гарного великого розміру. Червоні такі сливи. Ксіко F1. Торбей F1. Рожевий гібрид. Формує теж досить багато плодів. Урожайний. Плоди такої середньої, круглої, ідеальної форми. Ось такі рожевенькі, коли дозрівають. Дуже гарно, багато і щедро плодоносить. Для прикладу, малесенький такий кущик дає ось так багато плодів. Дозріває, правда, він трішки пізніше від тих таких найбільш ранніх. Наступним на цій грядочці у мене росте томат саргас. Також кругленькі помідорки, червоні, трошечки менші, ніж торбей. Дуже гарні, такі щільні, м'ясисті, красиві помідори. Наприклад, тут він сформував, подивіться, як багато плодів. Тут уже червоніє ще одна. А на цьому кущику всі плоди ще тільки наливаються. Кущики зовсім невисокі. Я їх теж трішки підв'язувала, щоб помідорки не були на землі. Саргас F1. Саргас F1 хочу спробувати на смак, бо багато хто розказував, що вони не дуже такі смачні, як вони виглядають. Вони гарно, красиво виглядають. Всередині, до речі, дуже багато насіння. Насіннєва коробочка така багата, дуже багато соку. Помідора надзвичайно смачна. Можливо, напишіть, якщо ви вирощуєте саргас, яка ваша думка. На мою думку, надзвичайно смачний помідор. І останній томатик з детермінантних. Він, правда, такий вищий за цих низеньких помідорок. Я його підв'язувала. Він такий вже десь має, ну, можливо, навіть метр він може мати. Це волгоградський. Дуже ранній томатик, ми його їли, можна сказати, одним з найперших разом із солероссо. Дуже дружньо, щедро, гарно, одночасно дозрівають плоди. Плодоношення дуже багате. Помідорки червоненькі такі. Ось такі, десь по розміру приблизно. Смачні. І теж ідеально підходять для заготовок. Вони тверденькі такі. Можете собі їх консервувати, заквашувати. Ось такі вони виглядають. Я не пасинкувала волгоградський. Могла тільки почистити десь там якісь листочки, якщо їх було багато. Ну і ось такий томатик. Ви самі бачите, як дружньо і класно він плодоносить. Такі красиві формує китиці теж. Кажуть, що він більше хворіє за інші томати. Ну, я обробляла по своїй схемі, по якій завжди обробляю помідори, як і всі. У мене він не хворів. Так, скуштую для вас волгоградський, щоб сказати свої враження. Всередині він такий м'якенький, дуже така велика насіннєва коробочка, багато насіння і соку. Він має таку трошечки кислинку, але дуже смачний. Ось отак з краю у мене ще росте один низькорослий томат, але я не скажу вам точно його назву, бо я поплутала Ляну, Саньку,
що в мене десь була загадка, я їх поплутала, тому точно не знаю, що це, але мені здається, що все-таки це ляна. Ось такі плоди, мені взагалі вони схожі на волгоградський. Смачні. Теж багато дуже нав'язується їх. Ось такі вони. Може, ви мені підкажете, що це за томат. Ну, друзі, на кінець я залишила огляд томатика «Білий налив». Перший раз посадила цей сорт, але він ще зелений. Тому я його залишила на кінець. Просто покажу вам, як зав'язався, які приблизно в нього плоди. Ось такі, бачите, вже тут починає достигати один помідорчик. Зав'язує гарні плоди. Такі вони більші за розміром, ніж, наприклад, у волгоградського. На смак ще не знаю, буду пробувати. Він не є низенький, в мене він получився досить таки високий. От, наприклад, тут росте кукурудза, то він вже, бачите, якого розміру. Ну, отакий. Друзі, от і все, я вам зняла огляд низеньких томатиків. А ви підписуйтесь на мій канал, ставте мені лайк, мені буде дуже приємно. Наступне відео буде про ось цю грядку з високорослими цими красунчиками. Не пропустіть, натискайте на дзвіночок. Слава Україні, гарних вам врожаїв, всього найкращого. Дякую за перегляд.